Вітаю, друзі! Учора під покривом ночі вурдалаки у Верховній Раді України, об'єднавшись, проголосували за продаж фактично дерибан української землі. Чому зараз так постало це питання із продажем землі? Та все просто, тому що Володимир Зеленський догосподарювався вже до краю. Він змінив другий уряд, але нічого зробити з економікою України він не може, тому що в його урядах керовані люди, які нічим фактично не керують. Вони фактично виступають як маріонетки, тому і знову ми бачимо, що двоє міністрів пішло з цього ганебного антиукраїнського уряду. Тому Володимир Зеленський, який ще вчора нам розповідав, що він вирок для Петра Олексійовича Порошенка. Я не ваш опонент, я ваш вирок. І весною будуть посадки, от вже друга весна. Але посадок не буде, тому що Петро Олексійович Порошенко тепер партнер. Так, Володимир Олександрович? Він же вже тепер партнер. Тепер вони разом роздерибанили українську землю, залучивши до цієї ганебної акції ще не до фракцію «Голос» такого собі Вакарчука, який обкрадав Україну, не платячи податків роками в український бюджет. Але всі вони об'єдналися для того, щоб продати українську землю. Ніхто з них ні ментально, ні етнічно не належить до України, до українського народу, тому вони не переживають за нашу землю і за наслідки своєї ганебної реформи, так званої земельної, тому що вона в короткостроковій перспективі, безумовно, що принесе гроші. Це МВФ дасть пару мільярдів, вони закриють дірки, потім вони будуть кілька років продавати і спродувати українську землю, і нібито буде покращення. Але все це завершиться тим, що український народ залишиться без землі. Під цю ганебну реформу продажу землі і проводилася і інша реформа адміністративно-територіальна, яка фактично знищує наші села. Отже, ми будемо мати величезну кількість земель без населення. Люди, які заволодіють нашою землею, зможуть її нещадно використовувати, вирощувати все, що захочуть на тій землі без будь-якої конкуренції, тому що фермерство на той час буде знищено. Безумовно, що ніякий фермер не зможе конкурувати з великотоварним виробником, тому що ця реформа направлена проти України, проти українців. Якби Володимир Зеленський хотів би, щоб розвивалося в Україні фермерство, він би зробив би так, як в Польщі. Зробив би земельний банк, зробив би кадастр, яким би оприділив, скільки в Україні земель. Ми ж не знаємо навіть, скільки в Україні земель. Продавав би в одні руки, от нормальна норма, 100 гектарів землі. Давав би можливість людям викупати цю землю, давати її в оренду на певний період з правом викупу. Однак вони пішли іншим шляхом на догоду олігархів і великотоварного виробника для того, щоб знищити Україну як таку державу. Тому я надіюся, що ми з вами більше не будемо робити таких ганебних виборів, як ми зробили минулого року. Ми не будемо більше обирати антиукраїнські партії, до яких належить партія «Голос» Вакарчука, «Слуга народу» і «Солідарність», так звана «Європейська» Петра Порошенка. Цікаво, що жодну з цих партій не очолює етнічний українець.